Привіт усім, на зв'язку Silent. Недавно в соцмережі Ілона Маска під назвою Twitter або ж X відбувається або ж уже відбулась спроба відмінити одного дуже популярного інді-розробника Тобі Фокса. Так, того самого Тобі Фокса, який створив такі ігри як Undertale та Deltarune. І стосовно першого, на каналі у мене є велике відео по Undertale, яке я вам дуже раджу подивитися. Перед початком відео постав вподобайку під цим відео, підпишись на канал та нажми на дзвіночок, щоб не пропускати всі нові відео на каналі. І також можеш підписатися на мій телеграм-канал в описі під цим відео, де я також пишу новини по ютубу, свої артаки, меми та інше. А що стосовно відміни Тобі Фокса, то 29 березня 2026 року Тобі Фокс запостив пост в X, де написав, що для інді-ігри OWL вийшла офіційна японська локалізація. І на вашу думку, що могло статися? 99% з вас подумають, що нічого такого. Звичайний пост, в якому немає нічого неприємного або чогось образливого. Але все ж знайшлися ті, хто від цього посту образилися. І навіть від цього згоріли. І ними виявилася латино-іспанська частина фандому ігор Тобі Фокса. Весь цей конфлікт почався із-за двох причин. Перший – це відсутність іспанської або португальської локалізації в іграх Тобі Фокса. Або взагалі відсутність якоїсь іншої локалізації в іграх Тобі Фокса. А друге – це відсутність всієї Латинської Америки, Португалії та Іспанії в списку World Tour, а конкретно World Tour концертів, в яких мають виповнити усі популярні треки з Undertale. Почнімо з першого, з локалізації. Латино-іспанська частина фандому дуже обурилася, що в іграх Тобі Фокса немає перекладу на їх мову, а є лише переклад на англійську та японську. Не звинувачую Тобі. Зробити переклад гри на латиноамериканську, іспанську та португальську було би дуже затягнуто, і в нього би вже не залишилося часу на те, щоб робити японцям приємне. Тобі Фокс із скаргами фанатів латиноамериканців та бразильців. А де ця Латинська Америка? Але Тобі, багато латиноамериканців люблять твою гру. Неважливо. Тобі, знаєш, існує щось під назвою Латинська. Тобі дав пояснення щодо перекладів. Як Тобі пояснює, він не додає в свої ігри мови, якими сам не володіє і які сам не знає. Тому з цього з'являється ще причина недодавання інших мов. Це те, що Тобі бажає, щоб переклад точно відповідав його оригінальному баченню гри. Тому, крім англійської, є японська, яку він добре знає, і над якою міг працювати безпосередньо з перекладачем, керуючи весь процес перекладу. Але що стосовно фанатських перекладів, то він їх підтримує і радий, що вони існують. Він підкреслив, що немає нічого проти фанатів з Латинської Америки чи будь-якої іншої країни. Просто не хоче випускати офіційну версію, яку не може перевірити сам. Побачивши відповідь Тобі Фокса, частина латиноамериканських фанатів і не тільки вважає, що після такого величезного успіху ігор Тобі Фокса він може собі дозволити найняти професійних перекладачів і зробити офіційні локалізації. Як це роблять Team Cherry, творці Hollow Knight, Clay, творці Don't Starve, Supergiant Games, творці Hades та інші. Я тут погоджуюсь з думкою людей і вважаю, що у Тобі є достатньо коштів, щоб заплатити людям, які можуть перекласти його ігри на інші мови. Або він міг би звернутися до фанатів-перекладачів, які самі вже створили свої переклади на інші мови, і у яких він би ці переклади не просто би взяв та додав в свою ігру, але й можливо навіть би заплатив за них. Ще додам до цієї думки, що дивлячись, які саме переклади. Крім хороших фан-перекладів, бувають все ж переклади, які зроблені так собі, або навіть жахливо. Тому тут треба також дивитися на якість перекладу і на оцінки людей, якщо звісно вони є. Також додавання офіційних локалізацій на інші мови було би дуже добре і на консолях, бо на них ти 100% не зможеш встановити фан-переклад, як це можна зробити на ПК. І давайте чесно, в цьому світі є люди, які не знають або так собі сприймають англійську, а тим паче японську,
мовою, яку ще менше знають, ніж англійську. Тому офіційний переклад на інші мови все ж обов'язково і треба додавати в ігри. Неважливо, чи ти там студія чи інді розробник. Хоча б крім англійської, треба якась інша локалізація. А стосовно World Tour, то латино-іспанська частина фандому була дуже обурена відсутністю їх міст в списку. World Tour не має майже половини країн ЄС, Африки і Південної Америки. Хлопці, будь ласка, розгляньте можливість приїзду до Бразилії та інших країн міст Латинської Америки. А Латинська Америка? Що відбувається з Латинською Америкою? Ти серйозно збираєшся і далі ігнорувати фанатів там? Не можу повірити, який ти жахливий, Тобі. Одна частина латино-іспанського фандому почала просити Тобі, щоб той додав їх список World Tour, а ось інша частина фандому почала із-за цього кенселити Тобі Фокса, називати його расистом і тому подібне. Тобі на цю ситуацію також дав свою відповідь, і вона полягає в тому, що він не є організатором World Tour. Цим всім займаються сторонні люди, але він підтримує ідею концертів в Латинській Америці та в інших країнах. Тому спробує якось обговорити це з організаторами World Tour, додачу ще місць в список. Як на мене, ця вся ситуація дуже перебільшена, і кенселення людини робиться просто ради кенселення. Кенселити Тобі Фокса із-за відсутності перекладу в його іграх мега тупо. Як я казав, було би круто, якби він додав переклади на інші мови, особливо на українську. Але якщо ми будемо його хейтити і поливати його багнюкою, то він все менше захоче додавати мову той частини спільноти, яка його хейтить. Також я не замітив ніякого хейту і заклику до кенселення зі сторони українців, поляків, італійців, чехів та інших частин спільнот інших країн, у яких немає офіційної локалізації або яких немає в списку. Лише коменти на тему, що будь ласка додайте нас у World Tour. Чи закенселять Тобі? Ні. Точно ні. Чи Тобі буде ще більше ігнорувати латино-іспанську частину фандому? Ну, схоже за все так, але я не кажу, що це точно. Тож, дякую за перегляд. Постав подбайку під цим відео, підпишись на канал та нажми на дзвіночок, щоб не пропускати всі нові відео на каналі. І також можеш підписатися на мій телеграм-канал в описі під цим відео. А на цьому поки все. Па-па!